нас сюди привела сумна новина, бо 11 червня десь ввечері на цьому перехресті автомобіль збив велосипедиста. Як його не питалися реанімувати лікарі, але він тут на цьому місці і помер. Я подивився світлини ці. Добре обладнаний велосипед, багажник, світло, там сумочка, там шлем, каска на ньому була. Да, відповідальний велосипедист і така прикра новина. На його місці, не дай Боже, мог бути любий з нас. Ми катаємось вулицями міста, яке незручне, не пристосоване для руху велосипедистів. Якщо б дружини там чоловіків, які управляють містом, областю, якщо вони бігають, ставлять легкоатлетичні арени. Якщо вони їздять на велосипедах, будують велодоріжки. У нас тільки так. 4 роки тому міськрада прийняла програму розвитку велоінфраструктури міста 16 до 20 року. За цей період, що зроблено в місті? Ось тільки. Зараз ми підготуємо звернення з приводу відсутності позначень на велодоріжці, яка є на новому мості. Звернення з запитанням, що зробилось по програмі розвитку велоінфраструктури на 2016-2020 роки, і які підсумки, і які плани у міської влади надалі. І щодо смертельного ДТП, ми чекаємо, коли будуть з'ясовані подробиці, і відповідно від цього ми тут теж будемо звертатися до міської влади.